Лікар Андрій Омеляно розказує 75-річній тернополянці Ніні Близнюк про правила вимірювання артеріального тиску. Сісти спину, сперти на спинку крісла, щоб м'язами не тримали спину, глибше сядь, ага. Глибше. О, сперти спину на спинку крісла. Тоді посидіти 5 хвилин просто перед вимірюванням тиску. Це такі правила, які придумані Європейською асоціацією лікарів з гіпертонією борються. Чи міряєте ви автоматичним чи механічним, треба посидіти 5 хвилин. Якщо ви якусь фізичну роботу активно робили, то навіть більше, ніж 5 хвилин посидіти. Ви маєте не перехрещувати ноги, ви маєте не рухатись під час вимірювання, не розмовляти. Манжету маєте поставити на рівень серця. Міряю тиск рано і перед сном лягаю, теж перевіряю. І приймаю від тиску. Не дай Бог мати той інсульт, як люди переносять. Ну, я, наприклад, міряю, збиваю тиск, щоб, не дай Бог, не допустити до того. Тиск Андрій Омелян виміряв з допомогою автоматичного тонометра. Можна вважати, що тиск нормальний, тому що 135 на 83 – це є нормальним тиском. Лікар Центру громадського здоров'я Оксана Синюк роздає інформаційні буклети із вказаними симптомами інсульту. Саме тут і є ті симптоми, які ми сказали. Головний біль, запаморочення, асиметрія обличчя і порушення мовлення, які є першими ознаками інсульту. І це є дуже важлива тема, тому що, власне, хвороби серцево-судинної системи займають перше місце в структурі захворюваності, а також перша причина смертності серед населення. Мама моя мала інсульт, мікроінсульт. Теж в неї мова була, порушилася, і ходити вона не могла, так ніби рука-нога відмовила, але вчасно покололи. Так, важливим є теж швидке звернення, тому що вона відійшла. Оксана Синюк каже, чому потрібно знати симптоми інсульту. Коли людина відчуває, наприклад, різкий головний біль, там оніміння кінцівок чи там асиметрія обличчя, щоб вона знала, що треба терміново викликати допомогу лікаря, щоб протягом чим швидше буде людина госпіталізована, до 3 годин можна порятувати людину. Співорганізаторка заходу Галина Зот розповіла, для чого проводять акцію «Стоп інсульт». Ми стараємося, щоб люди зацікавилися такою проблемою, знали, що така є проблема, що кожен четвертий українець може захворіти інсультом, от, щоб знали про фактори ризику інсульту і берегли своє здоров'я. За 2018 рік у нас близько 3200 осіб мали інсульт, це зареєстровані, які пролікувалися в нашому спеціалізованому лікувально-діагностичному центрі при обласній психоневрологічній лікарні або по місцю проживання. Це обласна психоневрологічна лікарня. 60-річний Микола Жировський з Тернополя сюди потрапив з інсультом. 18 числа закінчував робочу зміну, сильно закрутилась голова. Визвали швидку. От координація рухів тільки була погана, а так більше ніяких симптомів не було. Про інсульт чув, боявся інсульту, але от так вийшло, що сам захворів. Заступниця керівника психоневрологічної лікарні Валентина Кородюк розповіла, хворі з інсультами проходять лікування у центрі допомоги пацієнтам з гострими порушеннями мозкового кровообігу. Після комп'ютерної томографії, якщо пацієнт швидко поступив до нас на лікування в межах терапевтичного вікна, це проводиться тромболітична терапія. Це згідно протоколів і згідно світових і європейських стандартів. Є ще один такий метод, як тромбектомія. Тобто це є забирати тромб, який є причиною розвитку інсульта. На жаль, в наших умовах ми це не можемо зробити, немає ангіографа. Хоча всі решти обстеження – це комп'ютерна томографія, МРТ-обстеження, дуплексне сканування, Плерографія ми все можемо провести в нашій лікувальному закладі. І лікування інсультів – одне з дорожчих, тому що там дороговартісні препарати. І це по-перше, по-друге, що довготривале лікування потребують пацієнти з гострим інсультом. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.